Підозрюють у зґвалтуванні неповнолітніх. За версією поліції, 26-річний житель Шостки зґвалтував двох 15-річних дівчат. Це сталося у помешканні чоловіка у суботу, 13 січня. Дівчата, вони прийшли до свого знайомого, якого на той час вдома вони не застали. І в процесі його, коли вони чекали на його прихід, то сусід, в принципі, якого вони раніше знали, що він сусід, запропонував їм пройти до себе в помешкання, даби, щоб не мерзнути. Підозрюваний, зачинивши двері, скористався своєю фізичною перевагою та зґвалтував їх. Про факт зґвалтування до поліції повідомили батьки неповнолітніх дівчаток. За їх заявами одразу були розпочаті відповідні кримінальні провадження. В рамках проведення всіх необхідних слідчих дій був затриманий 25-річний підозрюваний у скоєнні даного злочину. Його доставили до відділу поліції, де зараз він і знаходиться. Та інформація, яку я володію, і ті документи, які мені були предоставлені, мені кажуть, ну, звісно, совершенно тяжке преступлення в отношении маленьких девочек, но подтверждается это или нет доказательствами, я сейчас об этом сказать не могу. Но что касается мнения моего подзащитного, то на это заблуждение ошибка следствия. Таких действий, как озвученных в подозре, уж придумано подозра, он не совершал. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 15 років позбавлення волі.